Вже 30 років Україна є незалежною державою. Під час прийняття цього доленосного рішення керманичі країни обіцяли людям стабільний добробут, а нашій країні пророчили процвітання. Мовляв, все в нас є. І процвітання настало, але лише для тих обраних, які зуміли присмоктатися до грошових потоків. За 30 років Україною правили 6 президентів, при владі було безліч різних партій. Назви багатьох з них вже встигли стертися з нашої пам'яті. Нам обіцяли так багато, що ми давно мали б жити не гірше, ніж королі. А як живемо насправді, всі ви добре знаєте. Кожного разу під час виборів ми сподівалися, що ось нарешті прийде той, хто наведе в країні лад. Але усі сподівання через деякий час виявлялися марними. Інакше й бути не могло. Адже усі наші президенти фактично були представниками лише однієї партії – партії великих грошей. Головна мета якої – збагачення членів певної олігархічної групи за рахунок зубожіння народу. Великі гроші не беруться з нічого. Якщо в когось вони накопичуються, це означає, що хтось обкрадає народ, країну, ошукує інших представників бізнесу. Тобто відбувається лише перерозподіл загальної суми всіх грошей. Перерозподіл на користь тих, в кого є право ділити гроші нечесно. Зрозуміло, що кожному працівнику ніколи не платять того, що він реально заробив. Бо якби власник підприємства заплатив всю зароблену суму, в нього б не залишилося ніякого прибутку. От і виходить, що багаті добре живуть лише за рахунок утиску бідних. Тобто привласнюють зароблені нами гроші. Простіше кажучи, крадуть їх. Тому діяльність усіх без винятку урядів спрямована переважно на те, щоб узаконити та закріпити право багатіїв безкарно красти. Красти шляхом виплати низької зарплати працівникам, шляхом завищення цін на продукти, на товари та послуги, шляхом встановлення безбожних тарифів на газ, електроенергію та воду. А тепер шляхом відкриття земельного ринку у селян хочуть вкрасти їхні земельні паї, змусивши їх продати свою землю за безцінь, яку через 5 років перепродадуть у 10 разів дорожче. Дбаючи виключно про власні інтереси, представники влади і бізнесу завжди кажуть, що дбають про народ та державу. Але ж ми з вами переконалися, що це брехня. Нехай навіть для цього нам знадобилося 30 років терпіння і марних сподівань. Якщо ми і далі будемо дозволяти себе ошукувати, то ще 300 разів по 30 років наші діти й онуки житимуть у злигоднях, а нащадки брехунів і далі багатітимуть. Чи може взагалі щось змінитися на краще? Може. Але для цього нам потрібні не просто позачергові вибори, а кардинальна зміна усієї виборчої системи. Зараз усі гілки законодавчої та виконавчої влади є владою бізнесу, адже там засіли олігархи та їхні представники. Але чи має право лише 8% населення України, така в нас питова вага усіх підприємців, вирішувати долю всього народу? Звісно, ні. Для того, щоб представники народу голосували за народні закони, потрібно, щоб до Верховної Ради та місцевих рад потрапляли представники основних видів трудової діяльності, у тому співвідношенні, яке склалося у суспільстві. Іншими словами, при владі не повинно бути більше 8% бізнесменів. Решта має складатися з робітників, фермерів, водіїв, працівників торгівлі, медиків, освітян, військових, науковців, юристів і так далі. Чи напишуть недосвідчені люди хороші закони? Головне, що вони за них проголосують, а потрібні закони на вимогу громади підготують досвідчені юристи. Для того, щоб у владу не потрапили люди з народу, підкуплені бізнесом, потрібно встановити однакові для усіх кандидатів витрати на вибори, які мають виділятися виключно з державного бюджету. Майновий ценз у вигляді грошової застави для кандидатів потрібно взагалі скасувати. Причому і фермер, і якийсь земельний магнат мають витрачати однакові суми на проведення своєї виборчої кампанії. Якщо ж у когось буде встановлено перевищення виборчого бюджету, такий кандидат має бути виключений з виборчих списків. Для того, щоб олігархи не змогли підкупити обранців народу вже після виборів, а така загроза існує, потрібно розширити кількість парламентарів до 1000 та суворо контролювати задекларовані ними майно й доходи до і після обрання до Верховної Ради. Звичайно, представники чинної та інших олігархічних влад ніколи не запровадять невигідну для них зміну виборчої системи добровільно, тому до цього їх слід примусити шляхом проведення тривалих масових акцій народної недовіри. Хороше життя ніколи не дається без боротьби. Навіть манна небесна сама не з'являється. Хтось має її приготувати.